Марія Панченко прийшла до Вінницького сервісного центру одразу, як почула про нову послугу. Дівчина любить подорожувати, тож хоче отримати міжнародне посвідчення водія. В Польщу люблю їздити, а там беру машину, знімаю і їжу по Європі. І хотілося, якщо чесно, об'їздити всю Європу, кожну столицю. І, а потім вже трохи туди забратися, в Африку, в Азію. Міжнародні права потрібні тим людям, які мають намір переїхати, влаштуватись на роботу або ж просто подорожувати автівкою країнами Женевської конвенції. Серед них Австралія, Китай, Японія, США. На вигляд це невеличка книжечка, в якій є усі необхідні дані. Є категорії транспортних засобів, які теж зазначаються в цьому посвідченні. А також переклад прізвища, ім'я, рік народження, аркуші передбачають до 6 мов. Тобто, іншими словами, якщо особа чи громадянин планує відвідати декілька країн Женевської конвенції, відповідно, і є різниця в мовах, ми маємо можливість їх тут зазначити. Аби отримати міжнародне посвідчення, не потрібно витрачати багато грошей та часу. Коштує послуга 8 гривень 40 копійок, 20 хвилин і права на руках за наявності всіх необхідних документів. Паспорт національний. Для закордонний паспорт, національне посвідчення водія, і фотографії 3,5 на 4,5 на матовій основі. При наявності цих документів без іспитів особа отримує таке міжнародне посвідчення, яке буде дійсне протягом 3 років. Щоправда, візитеру країн Женевської конвенції слід мати при собі і національне посвідчення водія, адже без нього міжнародне не дійсне. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».